Афера, внаслідок якої без омріяного житла залишилося близько 3 тисяч людей. У містечку Ірпінь, що під Києвом, забудовник взяв з людей гроші, а квартири так і не побудував. Деталі цього скандалу дивіться в матеріалі наших кореспондентів. Застройщики говорять, що нет денег. Афера, яка за масштабами не поступається сумнозвісному еліта-центру. У містечку Ірпінь, що під Києвом, зібралися ошукані люди. Ще у 2016-му вони уклали кошти у будівництво своїх квартир. Гроші віддали, а житла так і не отримали. Наш застройщик ходить, себе прекрасно чувствует, он живет в Ірпіні и ходит и говорит, ребята, вот даже на митинг приходил Кираковский, говорит, ребята, нет денег, ну вот у меня их забрали. Середмістя Ірпеня – житловий комплекс з промовистою назвою «Благодатний». Тут мали звести 7 багатоповерхових будинків, 1000 квартир. Натомість бачимо недобудовані коробки і котловани з фундаментом, які заростають бур'янами. Обдурені інвестори зібралися на черговий пікет. У будівельних махінаціях люди звинувачують колишніх посадовців – голову та секретаря Ірпінської міської ради. Карплюк, він же забудовник міста Ірпеня. Він не може нам допомогти добудувати будинки? І він піариться, йде в Верховну Раду? До якої Верховної Ради він йде? На наших сльозах? На наших грошах? Є така одіозна фігура, фамілія Вишняков. Він був секретарем Ірпенської адміністрації до 2015 року. Він був в своє час основателем фірми холдинга БГМ, під егідою якого, собственно говоря, і строївся ось цей мікрорайон. Ну, Вишняков зараз в Іспанії. І всі говорять, що, скоріше всього, гроші вивів він. Люди у відчаї збиралися перекривати трасу. Та на перемовини з ошуканими пікетувальниками прибув новопризначений голова Київської облдержадміністрації. Запевняє, позитивні зрушення будуть. Щоправда, не одразу. Ну, ви зрозумієте, да, зараз наскільки сказати там... Чи вам пообіцяти щось? Да? Я не хочу, ну, ми не такі люди. Да? Тобто, значно, я вважаю, що якщо люди заплатили, вони мають отримати житло. І найголовніше – оголосити заочну підозру, і щоб чоловік цей не почував себе, да, у комфорті десь в Іспанії, оголосити його міжнародний розшук. Зрештою, перекривати дорогу пікетувальники поки не стали. Втім, обіцяють, оселяться в кабінетах чиновників, якщо ті зволікатимуть або ж надалі розводитимуть балачки. Ольга Самарська, Леоніда Борін, подробиці, телеканал Інтер.